АККУ предлагает на рынок широкий перечень техники. Все, начиная от землеобработки и посева до уборки урожая. Вот здесь у нас хорошая смесь моделей, которые уже хорошо представлены на рынке. Вот, и также тех новых машин, которые в этом сезоне мы вновь заводим на рынок Украины. В первую очередь, конечно, я должен упомянуть нашу легендарную торговую марку Massey Ferguson, которая возвращается сюда, к нам, в Украину. Вот, она здесь представлена в первую очередь колесными тракторами. Вот, это флагман нашей серии МТ-8000из Франции Bovet. Вот, трактор 8690, мощностью 370 лошадиных сил. Но кроме того, мы также представляем маленький трактор. Трактор в сегменте, который я считаю очень перспективным. Сегмент тракторов мощностью от 100 до 150 лошадиных сил. Вот, трактор серии 400 Extra. Стоит там на углу. Также мы показываем здесь новый зерноуборочный комбайн Massey Ferguson 7370. Вот, мы возлагаем большие перспективы на эту машину и надеемся показать ее в комплексе с другими нашими агрегатами для того, чтобы предложить покупателям на рынке комплексное решение. Важный рынок для корпорации АККУ, и это обусловлено тем, что здесь очень хорошие условия для сельскохозяйственного производства. And it's a country that we believe has got great potential for the future. И мы верим в то, что это страна, в которой есть огромный потенциал на будущее. Not only because of the natural resources of the country, и не только из-за природных ресурсов страны, but also because we believe that the people themselves have got a certain innovative spirit, which means that they want to be successful and to do things in a better way. Также потому, что мы видим то, что у людей в этой стране есть дух инноваций, дух изменений, и они хотят именно эти изменения в лучшую сторону сделать. So for a global brand like Massey Ferguson, we see Ukraine as being an important strategic market for the future. Поэтому для глобального бренда Massey Ferguson украинский рынок является стратегическим рынком. Now, in answer to your question, why now? Well, we are part of AGCO Corporation, and AGCO is one of the most successful farm machinery businesses in the world. Мы являемся частью корпорации АККО, а корпорация АККО сама по себе является одной из наиболее успешных сельскохозяйственных корпораций в мире. Also with some of the best known brand names in the world. Brands not only Massey Ferguson, but Fendt and Challenger as well. И владельцем одних из лидирующих брендов в мире, таких как Fendt, Massey Ferguson, Challenger. And being part of AGCO, we are able to take advantage of the AGCO infrastructure and organization that is already in place in Ukraine. И также мы хотим использовать преимущество АККО, использовать инфраструктуру АККО, которая уже внедрена в Украине. So, in introducing Massey Ferguson into the AGCO organization, we are able to widen significantly the choice available to the farmers in Ukraine. И используя здесь присутствие АГКО, мы хотим расширить и дать более широкий выбор, расширить линейку и дать более широкий выбор для пользователей нашей техники. Той клієнт, якому я продав трактор, він і має, до речі, комбайн Massey Ferguson 72-72. Да, клієнт невеликого масштабу, має близько 500 гектарів, але виникла така потреба. І виникла вона з того, що сьогодні та техніка в нього не справляється, але коли стало питання вибору, він, в нього
купував він не новим комбайн, до речі, Massey Ferguson. І тим не менше цей комбайн себе зарекомендував, тому його погляд був спрямований на цю торгову марку. І перше питання, яке він задав, стосовно якої марки він хотів би Massey Ferguson. Так як сьогодні компанія, наша компанія Cepolin є офіційним представником в даному регіоні, ми говоримо про Кіровоградську область, відповідно ми зробили зустріч з цим клієнтом, з'їздили до нього, подивилися його об'єми, як він живе. Це дійсно фермер з великої букви, невеликий фермер, але з великої букви. І ми дійшли до того, що торгова марка Massey Ferguson на сьогодні його задовольняє повністю. Ми обговорили той трактор, це 280 кінських сил, це той трактор, який в нього буде проводити культивацію, це той трактор, який буде в нього вносити мінеральні добрива, це той трактор, який буде в нього проводити дискування. І та компанія, яка сьогодні вибрана до цього трактора, вона відповідає ті ж самі торгові марки. Ми, як у нас, як у Ахко, є одні з самих лучших техніка для аграріїв. The efficiency is undisputed when it comes to our machines. То есть ефективність використання таких машин дуже висока. We are the third largest company in the world. То есть ми третя самая большая компания в мире. When it comes to agricultural machines. Когда мы говорим про сельхозмашины. So I think we have a lot to offer to Ukraine and the Ukrainian farmers. То есть, мое мнение, мы можем предложить достаточно широкий спектр для Украины и украинских, ну, аграриев. We see how the Ukrainian farmers are increasing their demands for more and more efficient machines. Мы видим, что с каждым годом спрос на машины, на высокоэффективные, да, высокопродуктивные машины увеличивается. То есть, с теми машинами, которыми мы предлагаем на украинском рынке, фермеры, да, сельхозпроизводители могут быть более высокопродуктивными, да, более эффективными. I started selling machines here in 1993. То есть Бо начал продавать машины в Украине в 1993. I'm one of the oldest in the team coming to Ukraine. То есть один из старейшин в нашей команде. So you see all those gray hair, they were not there in 1993. So you are celebrating 20 years. So this year I'm celebrating 20 years. Я починав свій трудовий шлях трактористом, прицепщиком трактористом. І я корінюю ТТ-74 і сучасним фенсом. Ну, це все рівно, що космічний корабель із дитячим велосипедом. Ну, звичайно, це є сучасна техніка, яка має мабуть, один із кращих в світі рейтингів по економічності, по енергоефективності, по надійності. І саме головне – це комфорт. От коли ти знаходишся в кабіні такого трактора, то, безумовно, ти відразу почуваєш себе, ніби то знаходишся в Мерседесі. І на самій сучасній трасі. Не бачиш, не думаєш про те, що ти на полі, де місцевість дуже складна і там може бути все. Я думаю, що така техніка дуже потрібна Україні. Унікальним в цьому тракторі є його безступіччя та коробка передач валів, яка дає найвищий коефіцієнт корисної дії при робочій швидкості від 8 до 16 км за годину. Передній міст, який є повністю амортизованим і незалежним, має хід підвіски амплітудою до 30 см. Також кабіна, яка пневматична і знаходиться на трьох пневматичних подушках. Також даний трактор має найкраще баластування в даному класі. На ньому установлена передня противага 2,5 тонни в стандартній комплектації та колісні противаги по 1 тонні. Гідравлічна система даного трактора в даній комплектації має продуктивність 216 літрів на хвилину. Також на ній встановлено 4 пари гідравлічних розподільників по 100 літрів пропускною здатністю.
Також даний трактор, він як інструктор. На нього можна багато чого влаштувати доп. Опціями. Наприклад, холодильник, магнітолу. Можна встановити крісло масажера для удобності оператора. Ну, скажу вам по-чесному, якби дизайн від трактора від компанії Porsche. Ну, я вважаю, що найнадійніше, найекономічніше трактора в колісному класі не існує. Конечно, хотим быть ближе к рынку и к нашим заказчикам. И мы не исключаем возможности начала производства наших машин здесь, в Украине. Тем более, что АККО уже имеет успешный опыт запуска производства в России, где мы под Москвой собираем наши трактора и комбайны. По большому счету, мы с интересом следим за развитием ситуации по тем инструментам, которые регулируют работу на рынке. И мы готовы прийти сюда с инвестицией, когда мы увидим, что баланс между безопасностью ведения бизнеса в Украине и между спросом будет, скажем, правильной точкой. То есть Украину вы рассматриваете как... Однозначно. Украина – это один из ведущих рынков для нас, вот, с очень большим потенциалом. Thank you.